В окупованому Криму засудили українця Андрія Захтія до 6,5 років колонії суворого режиму. Російське ФСБ затримало його влітку 16-го року біля Армянська і звинуватило у підготовці терактів на півострові, які нібито спланувало Міноборони України. Тоді ж російські телеканали поширили відео, на якому Захтій визнавав усі звинувачення. Згодом українець усе спростував і заявив, що його катували і примусили до зізнання. Але торік Захтій пішов на угоду зі слідством і відмовився від незалежних адвокатів. Офіційний Київ назвав цю ситуацію провокацією російських спецслужб.